Мною принято решение о проведении специальной военной операции. Ее целью – защита людей, которые на протяжении 8 лет подвергаются издевательствам, геноциду со стороны киевского режима. Слава Збройним силам України! Хлопці і дівчата, наші захисники, ви блискуче захищаєте країну проти однієї з найпотужніших держав світу. Що ти при світі, падло, подійди, козли, блядь, не плачь. Домой хочется, на работу хочется.